Hello, my name is Olga, and today I will interview Kyiv citizens. Як змінилось ваше ставлення до Білорусі в порівнянні з тим, яким воно було до 24 лютого і зараз? Я поняв ваше питання. Ставлення до народу Білорусі у мене добре, але є негативні відчуття до вищої, уже трошки там верхушка якась думає так, що українці це не люди. Ми доброзичливі. І хочу вам сказати, що після 24-го зовсім люди стали трошки другі. Вони стали більш доброзичливі друг до друга. Дякую. Пожалуйста. Дякую вам. Так, пошли, шкодниця. Йдемо, пошли. А це бойові кози України. Чудово. Гризуть рашистську техніку, воюють. Україна – це коза. Зі своїм характером. Ми допитливі, ми хочемо знати і понімати все. Собственно. Так що я полагаю, що перемога буде тільки за українцями. Ми єдина. Це моя країна. Україна – це моя країна. Спасибі вам, спасибі. Чудово, дякую. Дякую вам дуже. Ну, в цілому, як до держави, до уряду погіршилося, тому що я особисто не дуже очікував, що прям настільки прямо будуть співпрацювати з Росією щодо і обстрілів з їх територій, і того, що проходили війська тоді на початку на північ України. Але як до народу, то в цілому не змінилося. Дуже неприємно, що так багато людей просто віддають перевагу пацифізму неефективному, але є і деякі, які насправді приєднувалися до лав ЗСУ, наскільки я знаю, які мігрували і тепер воюють на нашій стороні, тому є і певні позитивні представники, тому ось так. If you have some questions that are interesting for you to hear from Ukrainian citizens, you can text this in comments. Я б не сказав, що змінилося. Воно й було негативним, таким самим воно й залишилося. А чому було негативним? А тому що Лукашенко ще з самого 2014 року підтримує Москву. А Москва наробила нам біди чимало ще до 24 лютого 2022 року. Отак я вважаю. І ще я хочу додати, Зараз, секундочку. Можете ще раз? така сама ситуація, але я не тільки Лукашенко, там його кілька, а народ не зумів згуртуватися. І коли прийшов незаконно він президентом, ми могли його, як кажуть, як у нас на Майдані зійшлись люди і не дали далі розвиватися цим подіям, а в їх народ не згуртувався. Але ми бажаємо, щоб вони згуртувалися і перемогли. І так, були як друзями були нам. друзями нам. Да. Дякую. Дякуємо вам. Гарного дня. Питання задаєте? Так, але зніміть. Не зніму. Окей. Задавайте Говоріть. питання. Як змінилось ваше ставлення до Білорусі у порівнянні з тим, яким воно було до 24 лютого і зараз? Ставлення до білорусів у мене як і було, так і залишилось. І я не можу сприймати весь білоруський народ ворожим. Але, як то пропагандують, білоруський народ, можливо, і не виявляє ворожих ставлень до українського народу. Можливо, його змушують так ставитись. Справа в тому, що білоруси, якщо полізуть на нашу землю, то получать такої самої як і росіяни. Але в залежності від того, як білоруси поставляться до нас, так буде і формулюватись наше українське ставлення до білорусів. Я не можу їх вважати ворогами зараз. І не вважатиму.
до тих пір, поки Білорусія не увійде в спілку з Росією і не полізуть на Україну. Все. Як ви ставитесь до білорусів? Нормально. Що саме вас цікавить? Ну тобто, чи змінилось ваше ставлення до них до 24 лютого і зараз? Спочатку так, а зараз ні. Трошки змінюється ставлення загалом до всього, що відбувається. Спочатку була до білорусів ні. Спочатку ж не білоруси, скажімо так, винні були. Ну загалом це не має значення, білоруси чи росіяни. Спочатку була злість, агресія, а потім прийняття. І зараз ні. Ну, насправді питання треба задавати до нашої влади, а не до білорусів. У мене таке в голові більше.